Dzień dobry. Proszę kilka słów do mikrofonu. Привіт, це я. І так, я знову з рюкзаком в аеропорту. Традиція є традиція. Раз на рік збираємось усім офісом, щоб зблизитись і трошки повиховувати новеньких. Тому застібаємо пасок, робимо вигляд, що не боїмося турбулентності, милуємось пейзажами, ганяємось із сусіднім літаком і, звісно, нудимось 5 годин у повітрі. А потім приземляємось в одному з найнебезпечніших аеропортів світу. Ladies and gentlemen, welcome to Masai Mara. Everything that I've read, praise the Lord. Worship Christ with the best of your portion. Попереду година, після якої ти точно зрозумієш, чому Мадейра так швидко закохує у себе. Готовий ахнути, бо я вже ахнув. У нас було 2 дні пригод. О, kurwa. Найвищі точки острова. Зешин. Водоспади, які падають просто на дорогу. Краєвиди, через які забуваєш, навіщо взагалі діставав телефон. Просто відшибає мову. І той самий маршрут, який мав бути, десь приблизно 800 метрів. Коротше, план був хороший. Штос. Реальність значно краща. Це чудово. Тож почнемо із самого початку. І навіть із цього місця вже можна починати розповідати, бо тут реально є про що. Тож, трішки історії і фактів. Сам аеропорт відкрився у 1964 році, і тоді це була коротенька смуга, усього лише 1600 метрів. План продовжити її з'явився лише після катастрофи у 1977 році, коли літаку не вистачило довжини для посадки, він викотився за межі смуги і врізався у скелю. Тоді загинув 131 пасажир. І з часом, через зростання туристичного інтересу, смугу продовжили, і тепер вона буквально парить над дорогою, спираючись на величезні бетонні колони між двома скелями. Через складність рельєфу цей аеропорт і досі входить до списку найнебезпечніших у світі. Пілотам доводиться майже летіти у скелю і лише в останній момент розвертати літак на смугу. А ще тут постійно гуляють пориви вітру. Тож посадка, це завжди якась лотерея. Нам, щоправда, пощастило. Посадка була без пригод і навіть м'якіша, ніж в Варшаві. Але попри все це, довкола є купа класних точок для спостерігання за літаками. Місця, де ти буквально стоїш в кількох десятках метрів від злітно-посадкової смуги і бачиш, як літаки пролітають буквально біля тебе. Якщо любиш дивитись на злети, тут можна зависнути надовго. Аеропорт названий на честь місцевої легенди – Кріштіану Роналдо, який народився саме тут. Усередині навіть є його бюст. Скажімо так, перша версія була така, що сам Роналдо би, напевно, не впізнав би себе. В аеропорту треба було закрити усі організаційні питання, типу знайти транспорт, бо без нього якось інтегруватись було складно. Наш із Доротою план був амбітний. Трохи був, соціальна інтеграція в готелі і походи на 800 метрів, які, як потім виявилося, були 800 метрів із маленьким хвостиком. І поки всі фоткали бюст Роналдо, ми з Максом і Камелем займалися справою. Забирали наші тачки, бо хтось же ж мав почати цю пригоду відповідально. Це прильоту, перші враження. Тут дуже волого. І, в принципі, тепло. Тепліше, ніж в Варшаві. Зараз проходить процедура оренди автомобілів. От наш Макс вийшов, зараз нам видадуть машини, на яких ми будемо кататися. Трошки довго займається весь процес, тут тільки що Макса допустили. Ми лишилися ще з Камелем і ще чекати, думаю, з півгодини. Півгодини пролетіло і нарешті нам дісталась ось ця тачила. Так, мінімально вшатана, але це стандартний пакет Madeira Edition. Якщо машина тут не скрипить і не дихає важко, значить вона ще Мадейри не бачила. Чуєш писк? То щось невідомо в тій машині пищить. Але їзда по Мадейрі не належить до найлегших. Але про це я розкажу трішки пізніше, бо дорогою до готелю єдине, що ми могли видати, це охання, ахання і трішки нецензурної лексики від того, що творилось за вікном. Перші враження від дороги, навіть самої дороги туди, це вже вау! По-перше, дуже вузькі дороги. По-друге, вони серпантинні. По-третє, тут зелено, тут дуже багато зелені і дуже волого. Допхалися до готелю нарешті. Що там, перше враження? Як ci się jeździ motorem po Funchalu? Super. Ale samochodem Arnią też. Powinnam robić tak i dać ci do drugiego. Dokładnie, tego oczekiwałem. Це так, кілька слів про місце нашого перебування на найближчі 3 з хвостиком дні. Про одну круту фішку цього готелю я розповім наприкінці відео. Тож пропоную завершити цю прелюдію і переходити безпосередньо до найсмачнішого. Доброго.
Чи, як то кажуть, бонджорно. Ну майже. Перша локація. І якщо не брати до уваги усі зігноровані нами знаки заборони в'їзду сюди, Невеликих знаків, że wjazd заборонений. Ja nie wiedziałam. Był jakiś znak? Chyba nie. Witaj, przygoda. ми сюди доперлися. В мене немає слів. Ну, те, що ми побачили, ми проїхали через тунель з такими висячими соплями, такими висячими рослинами, під дощем, під водою чи водоспадом. Ну, це божественно просто. А те, куди ми йдемо далі, розриває всі шаблони. Свіжі фрукти, авокадо, банани, прямо біля дороги, прямо свіженькі з дерева самого. Трішки пройшовшись, за повороту визирає Каската дос Анджос – водоспад ангелів у перекладі. І це водоспад, який просто падає на стару дорогу, що активно використовувалась до того, як збудували нову у скелі. Пізніше цю дорогу вирішили закрити від гріха подалі через небезпеку камнепаду. Але, як ти бачиш, нас це не зупинило. Під водоспадом постійно зупиняються люди. Хтось знімає, хтось просто ловить момент, а хтось не може стриматись. Був би гріх таке не зробити, правда? Правда. Тут немає огорожі, немає вхідних квитків. І саме ця деталь робить Мадейру прям такою живою. Природа не відгороджена, вона прямо тут, прямо поруч. Через це ти сам відчуваєш себе живим, і ейфорія злітає до небес. Сам водоспад знаходиться біля обриву, досить такого стромого обриву. Вода дуже тепла. Ну, прям кайфово. Добре, що немає вітру, тому все вогонь. Прям пройшов термінатор, чесне слово. Вже після першої локації, прям емоції переповнюють. Це щось дике. От так само, як я розказував про Ісландію, що це інша планета. Тут, я би не сказав, що це інша планета, але тотально інший клімат, інша природа, зелень, все таке вологе, мокре, класне, приємне і дуже тепле. Особливих емоцій додає сам проїзд під водоспадом. Мабуть. Бо єдине, що я встиг зробити, це зняти Макса. Обезбачений Макс. Хто б сумнівався? І поки одні розважались під водоспадом, решта групи впевнено чапала до машин, а я, щоб не нудьгувати, підкинув собі ще один атракціон. Я знову себе відчув, як в Індонезії на Болті. Юху! О, є! Ой, групу нашу залишили там, а я собі поїхав. Добре, що є Пьотрик. Мадейра – це коли навіть корови мають кращий краєвид, ніж ти з балкону вдома. Який не який, але поки все ще ранок. Свіже повітря, кава в рюкзаку, і ми рушаємо туди, де природа вирішила показати себе наповну. Попереду – долина 25 водоспадів. Назва звучить романтично, правда? Поки не дізнаєшся, що маршрут пролягає зверху вниз. Тішитись нема чим, пізніше побачиш чому. Але не забігаємо наперед. Біля входу коротка перевірка. Вода, камера, настрій, і 3 євро, будь ласка, за вхід. Так, навіть у раю треба оплатити квиток. Зате далі тільки природа, левади і легкий шурхіт води, який супроводжує тебе весь шлях. Коли ми планували подорож, це місце відразу впало на око. Усе через ці мадейрівські левади. А що це таке, я покажу трішки нижче. А зараз ми ще повні сил впевнено крокуємо вниз і насолоджуємось тишею, зеленню і тим, що поки що не потрібно підійматися нагору. Долина 25 водоспадів Ribeira das 25 Fontes отримала свою назву не тому, що тут рівно 25 водоспадів. Їхня кількість постійно змінюється, залежно від пори року і кількості дощів. У сезон злив можна побачити навіть понад 40, коли звичайний струмочок перетворюється на повноцінний водоспад. А влітку лишається хіба десяток, якщо пощастить. Цим струмочком ми пройшли на іншу гору і крокуємо стежиною уже там. Такою стежиною ми йдемо вже добрі хвилин 20.
знаєш, що найгірше? Найгірше те, що ми йдемо вниз. І ми ще не дійшли. До самих водоспадів 25 оцих от водоспадів, там залежить з якої сторони ти будеш йти, це від 40 хвилин до 1,5 години. Ну і потім доведеться підніматися на самий верх. А Петрик пошед там лач. Весь час ти йдеш таким напівтунелем. Справа зелень, зліва зелень. Все зелене, все мокре, все вологе таке. І дуже свіже повітря. Прям кайф! Більшу частину дороги ти стабільно йдеш асфальтованою, широкою стежиною під постійним кутом нахилу. Але потім, через відставання за графіком, починаєш шукати скороти. І такі там теж є. І от ідеш ти собі такий впевнений у своїх трекінгових кросівках, а поруч проходить він. Дарек. Крапки. Дрога. Легенда у капцях. Без страху, без здорового глузду, але з душею справжнього туриста. Ну реально, нащо тобі Gore-Tex, якщо ти маєш бойові шльопки і шкарпетки з бідронки? Нарешті почалися сходи, дуже стрьомні сходи. Ми вирішили піти так, на скороти. 200 метрів такими сходами вниз, замість 1,5 кілометра, щоб обходити. Ну що нам? Просто часу шкода трішки. Поки що ніхто не впав, що тішить. Ви на шляху і Ми дійшли до якоїсь підстопової станції. Я щиро досі не розумію, до чого тут долина 25 фонтанів. Ну, тобто водоспадів, я їх так називаю. не дивуйся, цим пунктом завідувала Дорота. Йдемо далі. Тому я просто літав там з камерою, абсолютно не розуміючи, що нас чекає, і все для того, щоб упіймати найщиріші емоції. А ось і ті моменти, коли маршрут стає справжнім. Вузькі стежини уздовж левад. Ну і подивися, яка гарна красота. Оце от є левади. По ним стікає вода з гір. Потім цю воду тими левадами достачають вниз усі села, тобто вода технічна і питна теж, в тому числі. Тиша, вологість, дуже зелено. Перфекто. Тож левади – це не просто канали для води. Вони тут понад 500 років. Португальці вирішили прокласти ці хитромудрі канали через гори, щоб забезпечити полив полів і сіл Мадейри. А тепер ми йдемо ними, насолоджуємося краєвидами і слухаємо шурхіт води. Ми йдемо цими стежинами, а звідусюди капає вода. Дерева виглядають так, ніби вони спеціально ростуть для того, щоб повиснути на гілках. Dobra, nie mam tych drzew już. Nie mam Madery, proszę. Nie psuj Madery. Ну а каміння, щоб їх підперти, а то раптом у всесвіті зникне баланс. І тут раптом серед дерев відкривається вікно з краєвидом. І все. Нас поламало. Madzia, hello. Tu jesteśmy. Co tam? Wow. Sprawia wrażenie? Wow. No. Sztos. Ще хвильку потерпи, вже зараз доходимо. У мене тут перша стадія охання і ахання. Черговий раз переконуюся у тому, що те, що бачить камера, ось ця, абсолютно не передається. Я не знаю, коли почнуть робити самі ті камери, які будуть хоч якось передавати в якійсь мірі цей об'єм, але це просто, це штос якийсь. Це не передати цю велич. От уяви, я собі зараз іду, розказую Кароліні, як я придумую собі текст. І дивлюся ось таке. Ну і тут в мене захоплює дихання, я просто забуваю, що я хотів сказати. І як зараз. Позаду мене є один з тих 25 водоспадів з цієї долини, до якого ми нарешті дійшли. Sehr schön. І нарешті ми дійшли до водоспаду Ріско, одного з найвищих у долині. Його вода падає з висоти приблизно 100 метрів, а струмки навколо створюють постійний дрібний туман, який буквально освіжає все довкола. Під час сильних дощів водоспад стає ще потужнішим, а камені поруч слизькими, тож уважність тут на першому місці. Словами не передати. Камера просто не передає, я не знаю. Кароліна, от спробуйте щось сказати в цьому. Це чудово. Це прекрасно, це чудово. Ну, глянь. Вид вгору, то вид вгору, але подивись, куди він падає. Подивись, що в нас під ногами. У певний момент частина нашої групи вирішила піти іншим шляхом. І як виявилось, надаремно. Вони натрапили на інші водоспади, не менш вражаючі, ніж ті, які побачили ми. Тож, якщо колись тут будеш, обов'язково заверни і туди. Це варто.
Все це прекрасно, але час тисне. Сьогодні нам ще стільки всього потрібно встигнути побачити, і ще стільки повертатися нагору. Co mówisz? Co tam schodki? Jakieś dziecięce. Nie pal. No smoking. Co, przerwam na papieroska? Jak tam? Zapaliłabym, no. Ну і як і очікувалось, дорога назад – це такий собі челендж. Доходиш собі на самий верх. По-перше, дуже душно. Немає руху повітря, йдеш запиханий. З тебе лється просто все, що тільки може литися. Бам! На самій горі, будь ласка, хмара. Ми десь застрягли тут з самого верху і далі не пускаються горами. Цікаво. І Кароліна щось. А там на шукає. фоні, власне, видно ту саму машинку. Як виявилось потім, це транспорт для зовсім лінивих. Такий собі шаттл, який може підвести тебе вгору або вниз. Ціна, ну, скажімо так, не космічна – 3 євро. Але зате твої ноги потім точно скажуть тобі дякую. Піднявшись на сам паркінг, ти стоїш в хмарині. Ну, зараз якраз ця хмарина пішла вже геть трішечки. Ось по цій стороні видно, що там нічого не видно. Ось спереду так виглядає. А це просто машина, яка просто розчиняється у горизонті. І у цьому уся Мадейра. Artyom zostawił żelazko na gazie. Mówiłem, żeby uważał z tym ogniskiem. Większy niż w ząbkach. No nic nie widać, Artyom. Zobacz, co odjebałeś Co na wy tej tam maderze. filmujecie? Co wy tam nagrywacie? Przecież nic nie widać. Ja mam ekstra zdjęcia. A, bo Justyna Piotrka Piotrka mam. ogląda. У самому кінці цю локацію можна підсумувати саме так. Tyna już nóg nie czuje i wącha moje. I dobrze. Тому цю локацію заплануй собі обов'язково. Але виділи на неї трішки більше часу, бо ходити доведеться багато. А я тим часом роблю непомітний перехід через туман, бо зараз він нам капець як буде потрібен. Ліс у місцині Фанал. Так, зі знаку одразу і та й не скажеш, на що ми взагалі сюди приперлися, але це буде девіз усього цього виїзду. На що ми сюди взагалі приперлися. Зате, я тобі зараз покажу, що тут можна знайти. Ця дорога явно для людей в шльопанцях, тому тут мають бути такі якісь гірські боти. Головна ідея, на що ми взагалі сюди приперлися, полягає у тому, що ох ти, я вступив в какашку. Головна ідея взагалі того, навіщо ми сюди приперлися, полягає у тому, що ось ці дерева, особливо коли вони в такому тумані, туман зараз є, але він зверху. Воно виглядає супер містично, супер класно для зйомок якихось хоррорів чи, не знаю, страшилок. Будемо чекати, аж той туман трошечки зійде вниз. Можливо, щось здасться. А так, ці дерева виглядають дуже няшно, такі зелененькі, класні. А взагалі нікого не лякають. Все тут класно, тут дуже м'яка травичка, прям ідеально. Але вважай, якщо ти захочеш побігти, покотитися, бо є таке бажання, тут купа мін. На них треба вважати, щоб не вступити. Ну, і як ти бачиш, все владналося, нам все вдалося. Потрапити саме в цей ліс, саме у ту погоду, яка потрібна для цього лісу. Камера, як завжди, нічого не передає. Хоча, скажу тобі так, саме тут, зараз, в камері, воно виглядає більш круче, ніж вживу. Вживу воно щось таке розмазане, але на камері виглядає перфект. Тому насолоджуйся. Так, тому що на початку, коли ми приїхали, було сонце. Ідеальна видимість, і я такий, ну і де ж той туман? І вже подумав, що без магії обійдемося. Але не встиг гукнути, як природа підкидує ці спецефекти, тож дівчата терміново вмикають режим модельок. To tak wyglądałaś, jakbyś była po róży o 15. Цей ліс – це частина давнього лаврового масиву Лаурі Сільва, який внесений до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Тут ростуть лаври старіші за більшість країн Європи, деяким понад 5000 років. А туман, який тут витає, зовсім не випадковість. Він тримається тут більшу частину року і додає місцю саме того самого магічного вайбу. Кажуть, що якщо у Фанал немає туману, він просто пішов на обід. Людей, я не скажу, що тут сильно багато людей, можливо, через те, що тут не сезон. Їх достатньо,
але територія настільки велика, що спокійно можна зробити фотки. Тих дерев вистачає на всіх. Нема проблем. Чи черг, які я не люблю, щоб стояти, щоб зробити якусь фотку. О, знову туман прийшов. Він то приходить, то виходить. Дослівно за хвилину все міняється дуже сильно. Після кількох годин у тумані час повернутись до життя. Трішки сонця, трішки вітаміну Д і, звісно, щось перекусити. Бо на голодний шлунок, чесно кажучи, навіть природа вже не така і красива. А там, де сонце, там і океан. І саме там нас чекала найочікуваніша нагорода. Ну якраз отут місце, де ми маємо їсти. А знаєш, що найцікавіше? Найцікавіше тут? Те? Дивись. Опа. І басейни, і там народ плаває. Все це вулканічні скали. Як не скористатись тих басейнів? Такі от басейни, не штучно зроблені природою, вулканічні скали. Народ тут плещеться, вода тут оновлюється від океану, вона в принципі тепленька. Я ще не купався, але пацани кажуть, що тепла. І дуже солона. Тому треба лізти. No i to jest ekipa, która zamierza teraz skakać. Dawaj Madzia, pierwsza. Let's go. A tutaj jest ten. Tu są glony. Opa. Ale wiedziałem, że aż tak ślisko. Вулканічні басейни Порто Моніш – це одне з тих місць, де природа зробила все ідеально, а люди, на диво, не зіпсували. Вони утворилися природньо, після виверження вулкану, коли розпечена магма застигла, а хвилі океану доробили все як треба. Вода тут чиста, солона і постійно оновлюється. Атлантика сама заходить просто через скелі. Температура, в принципі, як і в житті. Іноді прохолодна, але завжди свіжа. А поруч так званий балкон з видом на океан. Всіяний крабами, які неквапно повзають по стінці. Здається, що вулкан тут створив кращий спа, ніж будь-який п'ятизірковий готель. Але скільки б не хотілося залишитися тут довше, час рушати далі. На Мадейрі кожен поворот – це нова пригода. І щоб побачити більше, доведеться знову підійматись угору. І повір, дороги тут – це окрема історія. Серпантини, крутосхили, тунелі, вітер, який так і хоче вирвати кермо з рук. А ще ці супервузькі дороги, де місцеві спокійно залишають авто просто посеред проїжджої частини. Супер вузенько. Вони ще й паркуються так от. Новачкам тут точно не мед. Без досвіду краще навіть не пробуй, бо перегріти гальма чи мотор тут простіше, ніж знайти місце на парковці. Їзда по Мадейрі не належить до найлегших, але в принципі не все так погано, як очікувалось. Я думав, що буде прям капець-капець, ще не вечір. Їдемо далі. А ще тут дерева ростуть отак от просто посеред дороги, розділяючи її на дві частини. Телефон не передає цього куту нахилу, але ми так дуже стромо карабкаємося в саму гору з веселощами. Пускаєш, добре, їдемо. Дякую, хлопче. Але саме у цьому і кайф, коли дорога тебе випробовує, а краєвиди винагороджують сповна. Тому що на Мадейрі кожен кілометр – це як окремий рівень гри. Складно, трохи стрьомно, але чорт забирай, як же ж гарно. Przyjechaliśmy na taki lightowy offroad, bo Max stęsknił się. О, фак. Google трішки наплутав і дав нам не зовсім ту точку, яку ми хотіли. Але в кінці кінців ми все-таки допхались. І, власне кажучи, про краєвиди. Гарно скажи. Ну і як завжди, камера не передає тих масштабів.
Ця шалена місцина носить назву Achadas da Cruz. Є багато відео у інстаграмі, де люди приїжджають у ці кабінкою якраз вниз, проходять стежиною. Ми якраз хотіли цю стежину подивитися, але, на жаль, закрита кабінка. Знизу знаходиться таке маленьке поселення, куди можна дістатися тільки ось такою гондолою. Ось тут видно кут, під яким з'їжджає ця гондола. Зараз вона закрита, він взагалі не знає, чому працює, але це робить враження. Але на низ метрів 500. 600 метрів, nieźle. Абсолютно вірно, Юстина. Щоправда, 600 метрів – це протяжність самої канатки, а перепад висот – це 450 метрів, що теж дуже вражає. Teraz jesteś tylko ty i w tle nic. Morze. Tylko ja i szum oceanu. I szum oceanu. Tylko minutę w dół, słuchaj. Тепер Пьотрик і Магда теж допхалися, а це означає, що всі в зборі і його пухнастість готові розповісти нам про це прекрасне місце. Тож, відповідаючи на твоє запитання, по що воно там таке є, скажу так, це така собі фермерсько-дачна місцина з полями. Канатку тут збудували не для туристів, а щоб фермерам було легше добиратися до своїх ділянок, які знаходилися просто під скелями. Назва Achadas da Cruz походить, ймовірно, від старої каплиці Vera Cruz, а слово Ашада в перекладі з місцевого означає плато або рівнина. Тобто, грубо кажучи, це плато Святого Христа. Звісно, туди можна і спуститися на своїх двох. Шлях займає приблизно 2 години в одну сторону. Але, камон, це вже точно не на сьогодні. Тут же поруч біля канатки можна винайняти будиночки Rural Stay із виглядом на океан. Звучить романтично, правда? Але якщо вірити відгукам, то там усе максимально рурал. Навколо ні душі, інтернету як снігу на Мадейрі, а головна розвага – це рахувати хвилі. Тож якщо мрієш про повний детокс, ось тобі ідеальне місце. А якщо ні, просто приїдь, зроби фото і тікай назад угору. А ми тим часом по коням. І мчимо на останній на сьогодні сеанс сансету. Таке враження, що на Мадейрі сонце сідає по кілька разів на день. І це місце у нашому плані було дуже символічним. А ось цей пан зараз усе пояснить. Тож, мої вітання. Привіт! А ми, власне, тут на краю Мадейри. Зустрічаємо сансетішну. В момент, коли сонце сідає, тут збирається дуже багато людей. Воно і не дивно. Це прекрасно. Камера зараз абсолютно не передає того виду, що бачать очі. Та ти замахав вже з тою камерою, усі це вже давно зрозуміли. Це найзахідніша частина самої Мадейри. Перед нами захід сонця. Саме тут природа влаштовує одні з найкрасивіших заходів сонця на всьому острові. А позаду нас знаходиться маяк, що не дивно. Маяк звели у 1922 році, він стоїть на скелястому краю Мадейри на висоті приблизно 312 метрів над океаном і досі працює. Його світло видно на відстані до 26 морських миль. І, чесно кажучи, це уся формальна інформація про це місце, тому що далі це вже не факти, а відчуття. Тут мої коментарі стають зайвими, бо нічого окрім підсумкового я сказати не міг. Чому? Бо енергетика цього краю дуже індивідуальна. Тут немає одного спільного вау для всіх. Тут кожен занурюється у свої думки, переживання чи емоції. Але при цьому стоїть поруч із близькими людьми. Саме це я і відчув тут, на краю Мадейри. Люди сюди приходять зі стільчиками, з фотоапаратами, з пивком або вином. І в'йо дивитися. Романтика романтикою, але стояти на одному місці довше, ніж 5 хвилин майже неможливо. Давай, Юстина. Уратуйся, гладморулок. Тебе моментально обліплюють дрібні мушки, особливо якщо ти у світлому. І так, окремий респект Дарику, який увійшов у роль Аполлона з рушником Дарик настільки із впевнено, що навіть сонце почало сідати повільніше, щоб подивитись. А далі нас чекала 40 хвилинна дорога на вечерю, на яку після такого насиченого дня хотіли встигнути усі. Ви на відокі, а вони на обід. І от сидимо ми всі такі, трошечки втомлені, трошечки в шоці, і вся група дивиться на нас із Доротою в стилі «Ну що, психи, що далі?» Ну що далі? Ми озвучили план, на нас глянули як на садистів, і зі словами «Ну, вас нафіг, з вашими тут недалеко, їдьте самі, пішли гульбанити». І, звісно, про те, щоб вставати за пару годин, ніхто взагалі не думав. Але про це трішки пізніше. І от після усього цього, зранку, нас чекала чергова дорога. І, звісно ж, знову вгору. Так, це звичайний мадейрівський підйом.
І не забувай моє улюблене, що камера і досі не передає. Тут такою дорогою діти ходять в школу. І зараз я не стібуся, там на горі дійсно була школа. Але добре, що у нас були машини. Тому що такий фітнес з самого ранку навряд чи би усі потягнули. Хвилин 30 ти їдеш, карабкаєшся вгору, минаєш серпантини і просто офігіваєш від краси довкола. Десь по дорозі до дівчат нарешті допливає ранкова кава, і вони потрохи прокидаються. А на горі нас чекає черговий шок. Температурний. Доброго ранку. Прекрасного ранку цього другого дня. Ну і так, щоб ти розумів, знизу плюс 25, 23, тут 9. Бам! Ну, то так гріє то сонце. Свіженько. І, звісно ж, парковка. Вона тут трохи платна. Є ще хтось І раптово змушує прокачати соціальні навички, щоб зібрати пару євро на її оплату. Перший паркінг Піко де Арейро. Паркінг платний, 5 євро. Ну і 300 метрів. Ось туди в Хмару. Ну, туди зараз не видно. Для лінивих можна використати автобус. Але недалеко. Дорога наверх хоч і займає якісь там нещасні 300 метрів, але по такому камінні, на висоті майже 2000 метрів, а точніше 1817. Ну то так трошечки дається в знаки. Аккуратно, як видихнемо. Проте будь готовий до такого. Тут показується, ну ніби 300 метрів до цього піку від парковки, її навіть видно. Ось вона там, це парковка. Але кут нахилу такий, що доходиш, по-перше, тобі вже ж дуже жарко. По-друге, ти весь такий задиханий. Допхавшись на самий верх, раптом розумієш, цей вид наче з літака. Готовий ахнути, бо я вже ахну. Ти реально понад хмарами. Па-бам! No words. Кожен, хто бачив це хоча б раз, зрозуміє, про що я. Просто відшибає мову. І коментарі тут або зайві, Та й, чесно кажучи, не хочеться нічого говорити. Просто дивитися. або тільки дуже правильні. Za krótkie było, to już za dużo poszło. Стоїш такий на вершині, навколо гори, хмари, краса, вітер в лице. І ще приблизно 400 людей теж так само подумали. І вирішили усамітнитися із природою. І все заради того, щоб, в принципі, зробити ось так. Ну, зараховано. 1818. Chicks complete. Ну і це, здобите? Здобите. Єсть. І корова здобила. Але з людьми тут, звісно, ну, дуже тісно. Дуже багато людей. І от тобі маленький туристичний чіт-код. Не зупиняйся там, де зупинився натовп. Бо достатньо відійти буквально на кілька хвилин далі, і людей стає менше, а краси навпаки. Туристи залишились позаду, а попереду хмари, гори. І таке відчуття, що усі ці пейзажі ще просто не прогрузилися. Тільки будь обережний, тому що можна випадково зупинитись на секундочку, а через 20 хвилин зрозуміти, що ти весь цей час просто стояв і тупо дивився вдалечінь. І, чесно, це абсолютно виправдано. Щоб тих людей позабирати, що думаєш? To było w ogóle os. To byłby prawdziwy sztos. Я тобі не відкрию Америки, якщо скажу, що тут хочеться просто зупинитись, подивитись навколо, побути трошки наодинці зі своїми думками, відпустити усе, що тебе тривожить, і хоча б на декілька хвилин забути про роботу. Падають хмари, падають. Треба їм падати, треба їм. Jak z nim pozazdrościć. Ну твою ж мідь, Дорота! Konkurencja Eximu się wyłoniła. To jest znak. Karola, coś powiesz? Wow! Pięknie jest. Ось я з ними погоджуюсь, але ми пішли ще трішки далі і гля, який там вид. Хочеш прикол? А я на небі. Ми в небі. Я йду по хмаринкам. Камінчики тепер видно. Якщо ззаду забрати оцей от фон, трішечки, який кидається, і травичка, таке враження, що я йду по небу. Лечу по небу собі. Ідеальний пункт, щоб спостерігати за зірками. Або спокійно прогулятися хмарами.
В інстаграмі, звісно, повно відео із порадами, де і як зробити ті самі вау-фотки. І одна з найпопулярніших – це Stairway to Heaven. Або, якщо простіше, сходи в небо. Звучить круто, але є декілька нюансів. По-перше, люди. Їх тут багато. Дуже багато. І майже завжди. По-друге, погода. Потрібна хороша видимість і хмаринки, щоб зловити той самий ефект. Цього разу я туди не дістався. Власне, через той самий потік людей. Є ще порада приїжджати сюди на світанок і зустріти схід сонця. Хоча, якщо чесно, не факт, що людей буде менше. Скоріше навпаки. Бо Інстаграм юзаєш не тільки ти. А після того, як зустрів схід сонця, зарахувати маршрут, який з'єднує дві найвищі точки Мадейри. Є взагалі стежина, яка поєднує Піко де Арейро і Піко де Руйв'я, який там зараз скривається в хмарах, найвищий щит. Це популярний маршрут, який, здається, має пройти кожен поважаючий себе турист на Мадейрі. І ми його теж зарахували. Просто трошки іншим методом. Але ми туди поїдемо машиною. Ну, в нас банально не було часу. І так, це офіційне виправдовування. Але якщо чесно, цього пункту взагалі не було в планах. Здається, десь тут ми включили рівень мазохізму на максимум і вирішили, що треба зарахувати усі вершини, які є на острові. Тож робимо чап-чап переміщення, і ми вже готові підкоряти чергову вершину. Під'їзд до найвищої гори Мадейри виглядає так, що паркінгом приїжджаєш ось туди і звідтам ножками ще годину 07. Ну так показує Google. Доріжка, в принципі, така, вона не є важка. Але через брак кисню, ну то чуєш, який я запиханий. Фух, добре, їдемо. Dzień dobry. Kto tam mieszka? Chatka-puchatka. Йдемо по хребту. Пройшли десь хвилин 15. Тут обрив, тут обрив. Клас, супер, я в захваті. Але дуже душно. Немає руху повітря, усі хмари стоять на цій верхівці. Ну і душно. Перед нами ще десь година йти, тому let's go-шки. Знаєш, я тобі скажу, що в мене є маленький флешбек з Ісландією. То саме. Ідеш 5 метрів, дістаєш телефон, знімаєш. Ідеш ще 10 метрів, дістаєш телефон, знімаєш. Сховай телефон, тряпка, тримай себе в руках. Ні, неможливо. Ну, інша планета, майже. Вони різні з Ісландією. Але ну тут не прямо. От такий коментар. Поки зараз трошки видно, от нам от туди, на ту верхівку, ставлю, що ще десь півгодини топати. Сонце так гріє, дуже душно, немає руху повітря і волого, вже весь мокрий. Щит отам от. Ми ось тут от. Що, йдемо? Idem. My jesteśmy Rubio, tak? Zaczniemy raz. Yes. Ну ось лишається пару метрів просто до верху. Обгорівші дерева довкола. На нас насувається молоко. Нічого не видно. Це ну просто бомба. The last steps już widać. Szczyt. Dawaj, Di, dawaj. Ще трошки. О, є. Щось ще бачить. Ну, привіт. Я на самій верхівці Мадейри. We did it! Виглядає нереально просто. Окей, досить епічності, пора переходити до корисно-пізнавальної рубрики.
Я так трошки побліднів. Обов'язково бери з собою SPF-ку, тому що сонце ж парить, просто нереально згоріти. Бам! Момент. Як я вже казав, пік Руйвіо – це найвища точка острова Мадейра. Приблизно 1862 метри над рівнем моря. І ось ти нарешті там. Ну і тепер офіційно вершина здобута. Юрій, скажи, що ми класні. We are cool. Yes. Але чесно, найсильніше враження справляє навіть не те, що це найвища точка, а те, що ти доходиш сюди своїми ногами. Після усіх цих підйомів, сходів і кілометрів маршрут починає сприйматися зовсім по-іншому. Особисто я, окрім краєвидів, залипав на хмари. Вони буквально повзали по гірських хребтах, перетікали з одного боку на інший і виглядали так, ніби хтось увімкнув уповільнену зйомку. Мене це прям заворожувало. І ще одна маленька порада. Поруч із самою вершиною, де всі традиційно роблять фото і зараховують собі підкорену руйву, є ще одна оглядова площадка. Особливо раджу туди сходити, якщо на верхівці яблуку ніде впасти. Вона знаходиться трошки нижче, але види там ані трохи не гірші. Може навіть навпаки. І якщо на вершині я залипав на хмари, то тут я переключився на місцеву фауну. Тут можна зустріти чхаючого гірського козла, а прямо під ногами у тебе Високогірні ящерки знайшли якийсь кусок яблука і його дірібанять. Я досі не знаю, що саме є в повітрі на цій вершині, але одних воно відправляє в режим глибоких роздумів, Мартін! а інших у режим спонтанних танців. Коротше, якщо колись тут опинишся, зверни увагу, куди тебе потягне. Ну, а якщо маєш здогад уже зараз, то пиши в коментах. А ми тим часом чап-чап знову на верхівку, бо ти не повіриш. Змінились шпалери. Рестує спінки. Odblokowany nowy widok. Pam-pam. Тарота, Патриція. Традиційно. Що ви можете сказати в порівнянні з Ісландією? Уrywa dupę. Urywa, no. Więcej tu chodzenia jest. Rzeźba pośladków będzie dużo lepsza Cieplej. niż po Islandii. Na pewno cieplej, wyższy UV. Chociaż tam też było słyszeć. Myślę, że zupełnie Endorfiny inaczej. są też okej. Ktoś ma podbite. І на цьому нашу експедицію на найвищу точку острова можна було би і завершити. Попереду був обід, а це на секундочку аргумент серйозний. Проте була одна проблема. Я вже скаржився раніше, що на Мадейрі практично неможливо просто йти і нічого не знімати. Так от, по дорозі назад виявилось, що проблема нікуди не зникла. Я стільки разів пробую змусити себе сховати телефон. Не можу, просто неможливо це зробити. Просто в карман положи. Ні. Не работает. Не працює. телефон, тоді не буде на що знімати. Ага. Хитрий який. Опа. І в той момент я зрозумів дві речі. Перше, це був найкращий коментар за весь день. Друге, він був абсолютно правий. А ми тим часом мчимо на обід, бо від бурчання в животах уже навіть трохи трясло машину. Після ранку в хмарах їх двох вершин день нарешті сповільнився. Ми були втомлені, голодні і максимально щасливі. І знаєш, що дивує? Не сам похід, а те, що для 20 людей вдалося знайти місце, де все було спокійно, смачно і без хаосу. Смакує? Я щось досі підозрюю, що Дрота має якісь секретні зв'язки з богами Мадейри. Коротше, їжа в них топчик, сангрія теж зайшла як рідна, нам усім смакувало. Контакт залишив в описі. А ми, уже заправлені, помчали далі на зустріч океану. І поки ми рухаємося до води, я займу тебе кількома цікавими фактами. Мадейра – це не просто шмат землі в Атлантиці. Це вершина гігантського вулкана, який колись виріс прямо з океану. А океан довкола – це взагалі не пляжна зона в класичному сенсі. На Мадейрі настільки була проблема з піском, що для деяких пляжів, таких як Кальхета Біч, пісок просто привозили із Марокко. Прикинь? Коротше, такими темпами ми допхались до води. Ну і завершення цього прекрасного дня – пляж. Нарешті пляж. Вода має бути тепла, але зараз це можна буде перевірити. Та-та-та, для когось вона зимна, але насправді вона була дуже й дуже приємна. А що ти очікуєш від океану, а? Тут починається найцікавіше.
Пляжі на Мадейрі – це окрема історія. Тут майже немає класичного білого піску, як ти собі уявляєш. Бо острів вулканічний і більшість пляжів – це чорний вулканічний пісок або галька. І цей чорний пісок виглядає як артхаус. Але по факту це просто вулкан, який колись трохи переборщив. Частина пляжів тут навіть не природні в класичному сенсі. Береги просто облагородили, поставили хвилерізи і зробили місця, де можна нормально зайти в воду. Або потанцювати, в принципі, чому б і ні. А десь навколо острова ще й проходить маршрут міграції китів і дельфінів. Це, до речі, один з їх представників. Знайомтесь. О Jezu, żyjesz? Дороті, як ти бачиш, дуже зайшли танці. Проте ти тут не одна, пам'ятай, нам ще про Мадейру розказувати глядачам. Ну і з пляжами, в принципі, все. І я ж казав, що це не зовсім пляжне місце. Тут більше про природу. Я маю відгук. Вода дуже тепла і є дуже класна забава на хвилях. Люкс, найс. Co powiesz? А тут варто було б зробити невеличку паузу. Nie no, Dokładnie. generalnie więcej jutro opowiemy, bo na razie jest ciemno i... І приємні. І трохи про нічне життя. Воно тут є і доволі жваве. Тож, рубрика «Як ми з нашими лобузами проводили вечори після заходу сонця». Якщо вдень Мадейра вражає краєвидами, то ввечері вона ніби трошки сповільнюється. Вулички наповнюються музикою, набережна якимись маньяками, але наш рецепт був трішки простішим. Ну і наша екіпа. Ми просто всією компанією виходили гуляти містом. Без якого-небудь плану. Ні, я не wiem gdzie. Без списку «О, це треба обов'язково побачити». Просто йшли, жартували і ловили моменти. А це в нас Кароль. Він мені допомагає з накруткою фільмів. Кароль, ти моя допомога. Так, саме так. А деякі люди ще й дуже старалися потрапити в кадр. Так, Дорота, це я зараз про тебе. Хоча з іншого боку, тепер у тебе є офіційне підтвердження, що ти тут була абсолютно щаслива. Jesteś w Funszalu, jesteś na Maderze. I co? I powiem wam, że jest bardzo ładnie. Polecam, Dorota Sztyrkiewska. Tak już to. І це, мабуть, один із тих небагатьох випадків, коли камера все ж таки щось передала. До речі, Фуншал – це одне з найбезпечніших і найспокійніших портових міст Атлантики. І вночі це відчувається ще сильніше. Тут немає хаосу, тільки життя біля води. І саме тут наш план іти кудись без плану трошечки вперся в берег. Ми просто сіли біля води, зависли на декілька хвилин і згадали, що якщо ти вже опинився на Мадейрі, є ще одна річ, яку просто гріх не спробувати. Вино Мадейра. Для його дегустації нам довелось трішки покомбінувати із організаційними питаннями, бо розмістити 20 людей за столиком без попередньої резервації – це той ще челендж із зірочкою. Але хлопці швидко зорієнтувалися і збудували нам величезний стіл назовні. А тепер щодо самого вина. Ситуація. Йдемо по вулиці, гуляємо по Мадейрі. Вирішили зайти на вино. Значить, і наш Макс каже, треба би якесь вино з Мадейри, 20 років. Ну ось налили. Будемо зараз пробувати. Кажуть, що воно прям бомбезне. Ну таке прям б'є сильно. На смак трошки як коньяк. Треба відчути цей смак. Добре. Плюс. Його історія почалася майже випадково. Колись бочки із вином місяцями плавали кораблями через тропіки. І виявилось, що спека та постійне хитання роблять його трішки кращим. Настільки, що сьогодні цей ефект відтворюють спеціально. А ще кажуть, що саме Мадейрою підіймали келихи під час підписання Декларації незалежності США. Ну, а ми тим часом дегустували 20-річну версію. І так, у свої 20 років це вино виглядає трішечки більш заможніше, ніж я. Ми ще трохи потупили, обговорюючи вино і роблячи вигляд, що щось та у ньому тямимо. Але вистачило нас ненадовго. Бо далі ми випадково натрапили на бар, де дуже швидко зрозуміли. Класична історія посидіти за столиком сьогодні точно не спрацює. Тому що, коли поруч правильні люди, то навіть майже порожній бар легко перетворюється на власний танцпол. Коктейлі, тости, сміх – усе це було.
І в якийсь момент ти перестаєш думати про те, що завтра знову треба кудись вставати о 8 ранку. І просто насолоджуєшся моментом. І знаєш, можливо, через кілька років я забуду назву цього бару, але я точно пам'ятатиму, як ми тоді себе почували. Так, тут я, до речі, запнувся об стілець і полетів у світле майбутнє. Тож ми подумали, що це вже явний знак завершувати вечір. Але наш готель, схоже, про це ніхто не попередив. Тож далі кілька кадрів суто для наших спогадів і як офіційне підтвердження того, що з рівнем серйозності у нас є певні труднощі. Бо іноді найкращі пригоди чекають не десь в місті, а буквально за дверима номера. До речі, з якого я вийшов і чапаю тим нескінченним коридором. Як виявилось, у нас була ціла гама можливостей добренько відмочити на танцполі. Варіант перший – сам готель. Варіант другий – клуб просто неба, буквально поруч. І варіант третій – клуб у сусідній будівлі. Причому там у нас навіть була своя VIP-ложа. Правда, була одна маленька проблемка – де люди? Але, як відомо, будь-яку проблему можна вирішити. У нашому випадку за допомогою чарівних заклинань і відра піратського святого напою. І раптом звідкись намалювались люди. Музика стала кращою, атмосфера теплішою, я, здається, навіть намагався підкотити до охорони. Загалом усе йшло саме так, як і мало йти. А закінчувалось усе, як це завжди буває, зовсім не пафосно. Звичайними посиденьками, звісно, з чаєм. Хтось ще знаходив у собі сили потрясти тілом. Хтось вирушав у черговий героїчний забіг за новою порцією чаю. А вишенькою на торті стало наше спільне купання. Інтеграція ж як-не-як. Кажуть, що командний дух народжується в роботі. Якби то коста номер 377. Але щось мені підказує, що басейн після першої ночі працює значно ефективніше. А зараз, як і обіцяв, розкажу про ще одну круту штуку нашого готелю, де на фоні я трішки підсумую свої враження про весь цей виїзд. Тож жили ми у Фуншалі, столиці Мадейри і найбільшому місті острова. Саме звідси стартує знаменита канатна дорога до району Монте. І саме тут найбільше відчувається цей дивний мадейрівський контраст. З одного боку океан і міське життя, а з іншого гори, які починаються буквально за рогом. Наш готель був прямо на березі, і вид, який з нього відкривався, це дійсно те, на що варто звернути увагу. Я особисто люблю висоту і шалені краєвиди. І тут це було 2 в 1. А одна з моїх улюблених фішок цього готелю – басейн на даху. Після цілого дня в горах і постійних переїздів це був саме той рівень розкоші, який ми заслужили. Підсумовуючи враження про острів, Мадейра – це не місце, яке можна описати одним словом. Це постійна зміна сцен, океан, гори, хмари, міста і все це буквально за один день. І саме ця нестабільність тут і є головним вау. Тож, чого очікувати від Мадейри? Якщо коротко, вона постійно ламає твої плани. Але робить це дуже красиво. Ти думаєш, що побачив усе. І завжди є щось ще. Змирись, доля загадки має залишитись. Але ейфорію тут дає інше слово. Зараховано. І в якийсь момент розумієш одну просту річ. Якщо поруч ще й правильні люди, Юрій, скажи, що ми класні. то шансів, що ця поїздка піде не так, просто не існує. Але краще переконайся у цьому сам. А як у нас? А у нас усе вийшло. І дякую усім тим, хто залишив слід у цій історії. І так насправді на всі питання я спробував відповісти. Залишилось тільки одне. Тож, а де це я із командою? Будемо наступного разу. І ще раз наостанок, як я тебе вчив? Правильно, камера того не передає.